преподаватель Натали – это фея. Вдохновляет на то, чтобы что-то открывать в себе, чтобы как-то по-другому смотреть на людей. Дуже сильна штука для мене. Мы здесь приобретаем смелость быть собой. Не хочется, чтобы курс заканчивался. Розумієте, тут все оживає. Цей курс – це не просто набір практичних професійних інструментів для письменників, а Наталі не просто викладає каліфорнійську програму Джека Грейпса. Тут люди вчаться змінюватися, бути вільними. Ми вчимося бути собою. Так, втілювати в життя свої мрії. У більшості відгуках наших студентів ви почуєте, що курси Наталі не лише допомагають писати або писати краще, а змінюють життя. І так я це відчула на собі. Якщо на початку це був лише письменницький курс, то зараз це міжнародні проекти, це видавництво і багато всього цікавого попереду. Письменницький метод – це виключно практичний курс. І повірте, нічого подібного в Україні немає і до цього не було. Чому? Тому що в нас інша ментальність. Я дуже багато подорожую, і мені подобається брати щось корисне з різних культур, збагачувати свій світогляд. Курс Джека, він дає конкретні інструменти, які одразу посилюють текст. Вони роблять його цікавим, глибшим і, головне, правдоподібним. Але для того, щоб досягти видимого результату, потрібно працювати над собою. Саме тому на першому рівні 2 перші концепти, вони про внутрішню роботу автора над собою, про ту внутрішню роботу, яка впливає на текст, яка дістає голос та автентичність особистості. Як на мене, письменники – це дуже сміливі люди. Вони постійно мають зазирати всередину себе. А це як непросто та зазвичай неприємно. До Каліфорнії, до знайомства з Джеком я все своє свідоме життя намагалася виправдовувати очікування інших. Я намагалася бути такою та писати так, як від мене очікували мої батьки, мій коханий, моє середовище. Я, по суті, не знала, хто я і яка я. І от письменницький метод, він мені подарував свободу бути собою. Він мене познайомив з собою. І саме цим зараз я вже ділюся з українськими студентами. Чи стану я всесвітньо відомою письменницею? Хто знає. Можливо, і ні. А от класною викладачкою я вже є. Тому що мені постійно про це повторюють люди, з якими я працюю. І це такий кайф, і це таке щастя. Я ніколи не мріяла стати викладачем. Про власний бізнес мріяла. Я взагалі з тих людей, хто постійно втілює в життя свої ідеї та мрії. Я ніколи не чекаю, коли мені пощастить, або хтось принесе мені це готове. Наприклад, коли мені було 12 років, я вперше захотіла мати власні гроші. І що я зробила? Я напросилася на роботу до свого старшого брата. Ми тоді з ним в Кривому Розі реставрували старі вікна. Ставити нові – це було таким дорогим задоволенням, і більшість не могла собі це дозволити. Тому клієнти були, і я сиділа влітку на чужих підвіконнях та зішкрібала шари старої фарби. Я тоді мала свої перші 100-200 гривень з об'єкта. А от перший власний бізнес вже з'явився, коли мені було 19. Ми з тодішнім моїм хлопцем відкрили агенцію з навчання за кордоном. Ми відправляли криворізьких студентів навчатися до Італії, Франції, Великої Британії. На жаль, юнацькі амбіції не дозволили нам побудувати успішний бізнес. Ми тоді, так би мовити, мірялися авторитетами.
а працювати не працювали. І зараз, коли я це згадую, воно, звісно, смішно. От. Але я пишаюся нами, тому що ми були перші на весь Кривий Ріг. Це було класно. Попрацювавши 10 років в різному бізнесі, я зрозуміла, що я ненавиджу слово «бізнес». От зараз в мене немає бізнесу, в мене є власна справа. І хоча слово «бізнес» з англійської перекладається як типу справа, зайнятість, робота, на мою думку, в нашому суспільстві є величезна різниця між роботою, справою та бізнесом. Роботу бізнесом ми коли почали називати? Я думаю, десь в 90-ті. Я працювала дуже багато з бізнесменами з 90-х. І, можливо, саме тому тепер бізнес для мене має відтінок нахабства, грубості. І, типу, робота – то на заводі, а справа – то особиста або юридична. А бізнес – бізнес – то, типу, гроші і трупи, живі і мертві. Тому я терпіти не можу бізнес і більше про нього не мрію. І я думаю, що вміти змінювати навіть свої мрії – це одна з дуже важливих навичок. Я намагаюся постійно змінюватися. І я більше не вірю, що люди не можуть змінюватися. На мою думку, головне, аби було бажання. Коли є бажання, то все можливо. Абсолютно все. Можно сказать, умница с пеленок. Во-первых, все сама. Как-то у нее все было... Вот ее не за что было ругать. И причем, наказывать. Вот не получается. Вот не то, что там она наша. Вторая была, перед этим сын был старше за нее все-таки на 10 лет. Ты защищала его. Определенный опыт воспитания уже был, все. Вот мы ей дали больше свободы. Вот это в чем большой дело. плюс. Сына больше держали, как говорится, в более таких ежовых рукавицах. Вот туда не ходи, туда не разрешай, с теми друзьями все. А после уже вот ее, Наташу, мы, как говорится, не ограничили. Вот у нее свобода была. Но она, как говорится, эту свободу вот как-то не нарушала. Все правильно. Вот, ну, в первый раз, как колючечки характер. Это первый класс пошли, праздник осени, и куклы дали. Картонную одеть, ну и любимую куклу обшить и одеть. Ты будешь шить, чтоб с меня смеялись, скажут, на мусорнике нашла. Ну, я в шоке, я говорю, почему? Ну вот посмотри, как красиво, вот классная лента, мы сделаем платье. Нет, категорически. Все. Уложила спать, села, давай шить, 3:30 закончила. Утром поднимается. Ой, какая красивая. Мамулечка выбегает. А где ты ее взяла? Ты купила? Говорю, нет. А где ты ее взяла? Такая красивая. Говорю, ну как, где? На мусорнике. Такой взгляд. В школе тоже понравилось, все, номер прошел. Говорю, видишь, а ты меня так обидела. Говорю, хотя бы извинилась. А я не буду извиняться. Думаю, боже мой, говорю, если кого ты будешь, категорически, не буду и все. Думаю, бог ты мой, а что ж дальше, как это? Слава богу, все хорошо. Ну тогда напугала момент. Вот довольно, все получил. Думаю, бог, кто-то же надо характер как. Она даже всегда отвечала, папулька, не надо, я сама порешаю вопросы. Вот уже в старшем, да, первый раз она поехала в лагерь. Вечером звонит, папулька, приезжай меня забирай. Что случилось? То самое, как забирай то самое. А вот приводит пример. Ты знаешь, меня положили в грязную постель. Я не буду. Я, значит,
давай, говорю, Наташа, обожди, не спеши, ну как это так, приезжай, забираем. А как раз и был выходной, что или суббота, или такой, что или воскресенье. Я же звоню уже этому председателю комитета, это самое, а он говорит, Леш, ну обожди, ну то что это мы вопрос этим не решим, не это самое все. Когда она снова перезвонит, папулька, мы этот вопрос решили. И она ко мне обращалась всегда папулька. Мамулька, папулька, вот в этом обращении вот такое мне А первое было, слово да. не было «мама». Вот именно Да, вот так вот нежно. именно такое обращение. И звонит. Получилось что, значит? Она там начала возмущаться. И возмущаться мне, в их же там пионервожатая и старший. Как это сам, воспитательница ж. А воспитательница вот из старых таких кадровых школьных преподавателей, знаете, такие. А девчонка такая шустрая и защищает себя. Вот они, как говорится, друг другу не понравились, все. И она, значит, ну там оказалась старшая, кто тоже с пионерлагеря. Сразу по этому конфликту, что случилось, спрашивают ее. Ее сразу переводят в другую группу. Дают уже другую постель, чистую постель, все. Был вот такой вопрос вот насчет преподавания. Интересно, вот когда на этой малой, когда она выступила Да. работу, и как она Никогда. доказывала, как это самое все. И я вот с ней разговариваю, говорю, Наташа, говорю, а почему у тебя нет желания после института это самое ж, и идти на это самое, дальше продолжать и преподавательскую работу провести? Вот в тебя есть такое к этим вещам. Это. Она мне сказала, нет, папулька, это не по мне. Я бизнесом это самое все, где можно зарабатывать деньги, где это самое, а преподавательская работа это нет. А оказалось все-таки через время вышла на этот уровень, что преподавательская. В нее единственное, что она не боится браться за дела. Вот первый раз она попала в Америку 18,5 лет. Мы даже дискутировали, отпускать Папа ее нет, а мама да. Отпускать в таком возрасте, вы понимаете? Я сказал, мало ли что будет, едешь. Я говорю, нечего моих ошибок. Причем, повторять. что интересно, Вперед. мы же там обычно не участвовали. На Она сама седьмом ездила небе. в посольство. Сама Да, решала перед вопрос, фактом сказала, что экзамены, поеду. все остальное. Единственное, что, конечно, материально все это ей помогли оформить это, Нет, что стоило. естественно. Даже когда уже тогда, как она рассуждала, когда приехала с Америки, говорю, Наташа, желания остаться не было. Вот, Да, потому это что очень многие, печально. кто ездил с ней, остались там. А она вот уже тогда, папулька, в Америке можно жить, когда ты чего-то достигнешь. Вот тогда уже ехать в Америку уже интересно жить. А когда ты приезжаешь без определенной профессии и все остальное, подручными рабочими работать, там да, жить Да, ты надо будешь такие, лучше, да. чем, как говорится, у нас все остальное. Но это тебе, как говорится, на всю практическую жизнь, потому что выбиться уже там, когда ты попал в эти низы и выбиться в более такие профессии, все остальное сложно. Поэтому, говорит, нет, она, соответственно, даже и не мысли не было оставаться все. Поэтому мы в выборе профессии ей тоже не мешали. Рисовать не очень. Вот она молодец, она думала что-то одеть, да? Не привязывается, вот модно это, вот какая-то новинка, вот сама по себе, не смелась, вот как Шанель. Подходит, там вот думаешь, там то-то, то-то, вот как-то смело, вот все время вот такая вот была. Это вообще большой плюс. Это не мы росли шаг влево, шаг вправо. Вот что значит все-таки правильно, вот дали свободу сама. А самое главное, что ребенок это все понял правильно. И вот маленькой куклу выбирали. Весь двор ходил, тыкал пальцами, смеялся. Кукла в очках. Ой, очкаричка, очкаричка. Она с ней так нежная. Смотрю, дети, давай завидовать. Какая у ребенка любовь к этой кукле. Украли у нее эти очки, она приходит, нету. Ну, вышла на улицу, это же забрали, там в траву спрятали. Прихожу на, где-то та кукла так и есть. И вот все такое необычное, вот ей это нравилось. И как-то вот дорожила, и вот сочувствие, понимание. Вот тут какой-то такой ребенок был. Ну, и слава богу, сейчас не изменилось. Ну и быстро она поняла И повзрослела, и все. Жизнь, да, вот как. Я вот проработал, как говорится, Ну, во всю втором жизнь. классе говорили. И сейчас, когда поступает на работу, вот пожилые мужики,
Я говорю, ребята, время поменялось. Мы свой труд должны продавать и знать цену своего труда. Молодцы. Вот Наташа, это, как говорится, с самого начала это поняла. Вот в нее такая жилка. Вот она не боится брать за конкретные работы и доводить, главное, до конца. Вот дети никогда не жаловались. Я вот приду в школу, и одноклассники. И одна с района, у них, я не помню, читала или литературу. Вот она противная, она к вашей Наташе прицепилась. Говорю, что значит прицепилась? Она такая, ничего, Наташа, каждый день вот вызывает, а потом как-то я с ней столкнулась поговорить. Нечего мне там свое мнение. Или она ее подняла, и что-то, видно, ребенок рассказывал, и она, что ты мне вот тут свое мнение? Меня не интересует твое мнение, вот ты давай. Говорю, подожди, как это запрещать высказывать свое мнение? А всегда начинаешь, давай, в чем тебе помочь, как решить проблему там это. Я сама решу это, моя проблема, сама решу. И вот у нее это так. Ну и тем более, что она, как говорится, рано ушла на самостоятельных. Да. Ну вот сколько это ей было, когда она в Америку уехала, да? Уехала в Америку, да. И после приезда с Америки ее Киев пригласила уехала. фирма, которая ее посылала Вот в я же Америку. говорила. Она как уехала в Киев, она уже с Киева возвращаться уже в Киеве начала продолжать свою деятельность, свою все остальное. И практически это было где-то лет Благодаря 20. ребенку мы живем. Да, у нас были иногда просто, как говорится, дискуссии, это же самое на этот вопрос. Ну, как говорится, выходили без таких кризисных ситуаций, чтобы там так ругались. Это. Плюс у нас в семье мы никогда, у нас вообще не было понятия, что такое, чтобы я матом или чем-то еще ругаться. У нас такого не было. Понимаете, вот самого это мы когда с ней вместе, вот с Наташей, Мы смотрели на Натку, я жалею, что мы с сыном дети как-то этого вот никогда так. не слышали. К детям всегда по-доброму относились. Богато мы не жили, но то, что элементарно можно было дать, Сказать, что вот не разрешим телевизор смотреть, не пустим на улицу, такого не было. Ну, может, что-то и было, а если было серьезно, наверное, бы зацепило. для таких детей просто хочется жить. И хочется им помогать. И я говорю, вот Самое она главное, просто у нас сама по ситуация, себе что наоборот светлый получается. романтик. У нее романтизм и чистая такая душа. И тем более, когда она сейчас начинает заниматься литературой, в таком возрасте, да, многие, как говорится, вначале ей претензии, как бы, как это самое, что сама не писательница, а учит писать. Но она переступила через это. Ну и самое еще удивительное у нее – это жить строго по плану. По плану, да. План С детства развития писала у нее всё на время. день расписано. Приезжая к ней в гости, говорит, папулька, так, вот в это время я встречаюсь, в это время меня занято, вот в это время у меня будет свободно. И где мы будем с тобой? Вы знаете, в нее до 20 лет, даже больше, да, до 22, до 23 лет, да, где-то это самое. Все, что она запланировала, у нее практически сбывалось. А вот сбилось единственное, что у нее было по плану где-то 28, как она говорит, должна была выйти замуж, родить детей. Вот тут сбой получился. Ну, такого я прямо не помню. Мої батьки завжди хотіли мені простого, нормального життя. Жіночого щастя, так би мовити. Щоб я заміж вийшла. Причому байдуже за кого. Я пам'ятаю, коли я пішла від хлопця, який мене бив, то батьки засмутилися, що весілля не буде. А ще вони мріяли про онуків і щоб я жила бажано десь поруч. Ось якби в тому самому будинку, де й вони, то взагалі була б красота. Я думаю, що зараз вже не мріють, тому що я незаміжня, без дітей, а ще робота в мене якась така дивна. Я пам'ятаю, що вони засмутилися, коли я звільнилася з останнього місця роботи. Тому що татові дуже подобалося розказувати, що його донька живе в Києві, працює директоркою, зарплата в неї в доларах. Тому чи виправдала я їх очікування? 100% ні. Але я їх люблю.
Я знаю, що вони мене люблять. І десь з минулого року в нас почався начебто новий період у стосунках. Ми начебто вийшли на новий рівень, тому що ми почали більше поважати один одного такими, які ми є. Тобто ми не намагаємося більше змінити один одного. Не я батьків, не батьки мене. І ми більш підтримуємо один одного. Ще рік тому так не було. І дуже довго так не було. Непорозуміння. Вони для мене почалися відтоді, коли я почала впевнено казати слово «ні» та слово «я». От якщо зараз ідилія, то з 13 до 30 це був період непорозуміння. Але зараз все змінилося, і я розумію, що це наша спільна робота. Я відчуваю, як вони мене люблять. Я їх дуже сильно люблю. І зараз, знаєте, в мене таке відчуття, начебто вони змирилися, що я ніколи не буду такою, як вони хотіли. А можливо, то не вони змирилися. Можливо, то я. Ми любимо один одного, але багато про що мовчимо. Та й не лише ми. Зараз, коли я чую сотні текстів моїх студентів, я розумію, що майже всі мовчать. І знаєте, неважливо, де ти виріс, хто твої батьки, в якій країні ти живеш. В Америці, наприклад, все те саме. Багато самотності всередині родин. Багато непорозумінь, болю, насилля. І ми ж типу рідні люди, але котуємо один одного і тихенько замовчуємо свій біль. Носимо його як каміння, і воно заважає жити. Письменникам у цьому плані легше, бо вони про все можуть написати, виписатись, так би мовити. Можливо, саме тому і я почала писати. Не одразу у свідомому віці, а тоді, коли ще навіть ручку не вміла нормально тримати. Если бы у человека не было характера, то ничего бы не получилось. Я, например, считаю, мои комплексы – это большой минус. И если бы не мои комплексы, наверное, у меня все было бы по-другому. А она молодец в том плане, что у нее характер. И она знает, что нужно именно вот так вот сделать. И это для нее хорошо, а не думаешь, вот кому-то, вот. Слава Богу, по-другому мыслит. В нее это как-то с детства, вот она поставила себе уровень и постоянно его повышает и повышает. Жизнь удалась, правильно. Как не можно не гордиться такой дочерью, в которой складывается жизнь, ее мечты как бы постоянно сбываются. И она занимается тем делом, которое ей интересно. Таким человеком можно только гордиться. Она постоянно не забывает своих родителей, вспоминает о них, помогает даже. Сила воли. И молодец. Поэтому и мечты сбываются. Жалко, нам нельзя переродиться. По-другому. За счет себя, не знаю. Мы жили в свое время, в свой период. И я считаю, я доволен даже той жизнью, которую прожил, про это самое. Потому что тоже какие-то были успехи. Нельзя сказать, там такие громкие. А сейчас еще интереснее. Ну, понятно, с каждым годом и следующее поколение всегда умнее, дети всегда умнее родителей. Боже, один день без роботи, таке відчуття, начебто я рік не працювала. І все пропало, все пропало. Нівотік, що ти зробиш? Скучила за студентами такими. Чи буває складно або банально нудно? Ще пак. Це як з коханням і з будь-яким задоволенням. Завжди будуть речі, які мені не подобаються або навіть дратують. Як на мене, то різниця тільки в пропорціях.
От ідеально, коли хорошого 80-90%, а поганого 10-20%. А от коли поганого стає більше, або коли хорошого та поганого 50/50, о, це все, це мене вже не влаштовує. Я одразу намагаюся щось змінити, якось покращити. Іноді покращити не вдається. От тоді треба йти. Залишати як є та йти. Ну, звісно, я не завжди була такою розумною. Я 1,5 роки терпіла хлопця, який мене бив. Я все сподівалася, що він зміниться, наші стосунки покращаться. Я 3 роки терпіла керівника, якого треба було послати ще на першій співбесіді за відсутність мінімальної поваги до його підлеглих. Є багато речей, які я довго терпіла. Про них дуже довго розповідати. Тому не терпіти, говорити, називати речі своїми іменами, змінювати – все це вимагає сміливості. І це мене надихає в тобі, тому що завдяки тобі я вчуся відстоювати себе. І те ж саме відбувається у творчості, там теж потрібна сміливість. Отак. Я ж кажу, що всі письменники, хороші письменники і взагалі творчі особистості – це дуже сміливі люди. Нам соромно читати та показувати свої роботи. Ми постійно боїмося, що скажуть інші. Нам важко сприймати критику. А Боже, як же більшість обожнює критикувати. І письменський метод, він і в всьому інший, тому що ми не критикуємо роботи студентів, ми їх аналізуємо, спираючись на отриманий інструментарій. Ми вчимося бачити сильні сторони. Вчимося, бо бачити недоліки і слабкі сторони – це ми всі вміємо. Ми прямо майстри у цій справі. Відстоювати себе, відстоювати свої мрії – це мене не школа або батьки навчили. Цього мене навчив Джек Грейпс і його метод. І я все життя буду йому вдячна. Наразі я мрію, аби українська література була живою та сильною. Щоб українські письменники отримували достойні гонорари, а їх книжки продавалися тиражем в сотні тисяч, мільйонами примірників. Я мрію, аби українських авторів та авторок читали та знали по всьому світу. Мрію, щоб ми, українці, були вільними та самодостатніми. Я вірю, ми зможемо.